Мене звати Бурлакова Аріна, і в цьому році я вступила до Одеського національного медичного університету на факультет стоматології. І з цього розпочався мій шлях у медицині. Він нелегкий, але не менш цікавий. Білі халати, нові знання, і з тамуванням подиху я все більше жадаю бути частиною цього медичного світу. Так, безсонні ночі, безліч сторінок, які ще доведеться прочитати. Але з кожною вивченою темою я отримую безцінні знання, які в подальшому стануть мені в пригоді. Не менш важливими є люди, які об'єднані однією метою та знаходяться поруч. І саме вони готові швидко допомогти в тому випадку, коли запитання викладача є надто складним. Цей карколомний шлях можна подолати, якщо ти бачиш перед собою свою мету.